В одній школі вчилась дуже гарна дівчина. Звали її Юлія. І як у кожної гарної дівчини, у Юлі був свій хлопець. Він їй подобався. І вона йому, звісно, теж. Тому вони й домовилися, що як закінчать школу, то негайно одружаться. Розбився вщент і помер. Поплакала Юля, а потім потроху і забула свого мотоцикліста. Ось настав Юлін день народження. Прийшли гості. Їдять, п'ють, танцюють. When we kiss, my heart's on fire. Burning with a strange. А поміж ними Юлін новий наречений. Молодий, інтересний, в Америці дипломатом працює. That your heart's on the fire too. So, my darling, please surrender. Surrender. All your love so warm and tender. Surrender. Let me hold you in my arms, dear. While the але раптом чиїсь важкі долоні лягли на плечі Юлії. Який жах! То був закривавлений мотоцикліст. Юля, ти ж обіцяла за мене вийти. Ні, ти ж мертвий. То ти ще пожалкуєш. Thank you.
того часу, наче хтось Юлю підмінив. Почало з нею щось недобре коїтись. Сидить мовчки цілий день, дивиться очами, а наче нічого не бачить. Ще трошки і згасла б Юля, як та свічка, коли б не стара бабка, страшенна, як відьма. Твоя душа в місті мертвих, каже бабка, і залишиться там назавжди, якщо її хтось поцілує. Але я тебе навчу, що робити. Як я помру, то підеш до церкви, де я в труні буду лежати. Читатимеш наді мною псалтир три ночі, а на світанку візьмеш мене з труни і однесеш на цвинтар. А як ляжеш на моє місце і схоронять тебе, то потрапиш в Магонію, місто мертвих. Там гав не лови, а шукай свою душу швидше. А як знайдеш, то скажеш: «Душе, душе, до мене йди». Wow.
дивно їй, що вона знає, куди йти треба, наче хтось її веде. Бачить Юля дім, точно це він, іде по сходах і заходить у кімнату. А там весілля йде. Сидять мертві гості, а замість наречених закривавлений мотоцикліст і Юліна душа. Гості кричать: «Гірко, поцілуй мене!» каже мотоцикліст. Тут Юля як крикне: «Душе, душе, до мене йди!» Зраділа Юліна душа і полетіла до Юлі. З'єдналися з нею. Стало Юлі знов тепло і весело. А мерці кричать: «Держи її! Держи!» Та дарма, Юля вже далеко. Під землею, а навкруги вітер страшенний, несе пісок, б'є в обличчя. Не знає Юля, де той вихід шукати. Впала на пісок, не може йти далі. «Доки тут лежатиму, – думає Юля, – там мій дипломат, мабуть, і одружиться з якоюсь». Так ось же він, цей вихід. Точнісінько в Нью-Йорку, де Юлін наречений дипломатом служить. А ось і він сам. Дуже зрадів дипломат раптовому з'явленню Юлії. Одружились вони швиденько і стали жити собі поживати і добра наживати. Thank you.